30 серпня в Україні вперше відзначатимуть Всесвітній день зниклих безвісти. За даними Міжнародного комітету Червоного Хреста, в країні 756 родин не знають про долю своїх близьких, які зникли під час війни на Донбасі. На Дніпропетровщині таких сімей 40. До пам'ятної дати у Дніпрі громадська організація «Надія» за підтримки Червоного Хреста та посольства Швейцарії організовує виставку «Стіна надії матері забутих синів». Більш детально про неї розкаже керівниця проєкту Вікторія Солодухіна. Вітаю вас, Вікторія. Доброго дня. Розкажіть, як виникла ідея створення цієї виставки? Ідея створення цієї виставки – це відповідь на ті питання, які часто чують родини зниклих безвісті, і, на жаль, часто вони їх чують собі у спину. Чому ви ніяк не заспокоїтесь? Чому ви не визнаєте своїх рідних мертвими? І саме відповідь на питання «Чому?» – це і є наша виставка. Бо на неї можна побачити не просто фотографію хлопця або чоловіка, який зник 7 років тому, а там історія життя цієї людини. Ми дуже сподіваємося, що люди побачать саме живу людину, і тоді питання, чому ми хочемо знати правду про його долю, більш задаватися не стануть. Розкажіть, які експонати будуть представлені на виставці? Напевно, це буде дуже цікаво, бо за ними буде чиясь історія, чиясь доля. Ця виставка, вона дуже особиста. Ми готували її майже півроку. В ході її підготовки ми зверталися кілька разів до психологів, до військових, до цивільних психологів, бо ми дуже боялися в ході виставки травмувати родини зниклих безвісті, бо родини виставляють дуже особисті речі. Там дитячі фото, фото хлопців, які зникли, вони дитячі, вони підлітки, молоді чоловіки, ті люди, які пішли захищати Україну. Коли і де відкриється виставка і скільки вона триватиме? Виставка відкриється у Всесвітній день зниклих безвісті 30 серпня. Відкриється вона в нашому академічному державному театрі української комедії, театрі імені Шевченка. Розкажіть, наскільки актуальна наразі проблема зниклих безвісті, від чого залежать їхні долі і чому дані стосовно цього різняться? На жаль, ми не знаємо, скільки родин на самому ділі вважають це актуальним. Тому що єдиного реєстру зниклих безвісті для того, щоб з'ясувати, скільки зниклих безвісті в Україні, досі не створено. Як допомагає держава родинам зниклих безвісті у пошуках? Ви бачите, зараз визнан день 30 серпня, він визначається вперше офіційно. І я вважаю, що в тому є і заслуга об'єднання родин зниклих безвісті, які ходили і до президента, і до консультаційної ради Сергія Куніцина при президенті України. Я вважаю, що держава визнала проблему зниклих безвісті. За цей рік було зроблено, я вважаю, що немало, бо була зібрана комісія з питань зниклих безвісті, і вона вже почала працювати. Ми не зовсім згодні з тим, як вона працює. У нас є вимоги до самої комісії, у нас є кілька зауважень і пропозицій до цього процесу, але цей процес почався. І ми вважаємо, що це гарний початок. Куди звертатись родині, якщо їхній близький зник безвісти? По-перше, звертатися до державних органів. Це дуже важливо. Звернутися, по-перше, до міліції, звернутися до СБУ. Але на цьому не можна зупинятися. Необхідно звернутися до міжнародних організацій. В частності, обов'язково звернутися до Міжнародного комітету Червоного Хреста. Якщо в вашому місті нема такого комітету, відділення МКЧХ, то тоді зверніться до Червоного Хреста України. Дякую, що завітали на відкритий. Сьогодні в нашій студії була керівниця проєкту об'єднання родин зниклих безвісті «Надія» Вікторія Солодухіна. Говорили про матерів, які розшукують своїх синів. Саме їм присвятять виставку у Дніпрі.